Суд, заслухавши думки учасників кримінального провадження, дослідивши матеріали, додані до нього, вважає, клопотання задоволення не підлягає з наступних підстав. На підстав викладу, керуючи статтями 389, 314, 284 КПК України, суд ухвалив задоволення клопотання адвоката Маріановського про закриття кримінального провадження з обвинувачем Коваленко Парамея за частину 2 статті 28, частину 2 статті 35 Кримінального кодексу України відмовити. Ухвала скарження не підлягає. Суддя Мельник. Суддя мала право оставить такую меру пресечения в соответствии со статьями 177 и 178 УПК Украины. Но и используя эти же статьи, она могла и изменить. С 2012 года ввелись, ну, сначала опросы, допросы в качестве свидетелей, потом так. Никто, ни Парамей, ни Коваленко ни разу не воспользовались своим положением замначальника колонии, чтобы каким-то образом воздействовать на свидетелей, на документы, уничтожить, переписать и так далее. Больше 2 лет. Ну, ничего ж этого не было сделано, и поэтому инкриминировать им, что они могут мешать правосудию, это совершенно несправедливо. Я вважаю, что есть певні ризики. І з метою запобігання цих ризиків стосовно одного з обвинувачених була обрана саме суворіший запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це, по-перше, можливість ухилитись від суду, оскільки є ще третій підозрюваний, який наразі перебуває у розшуку. Крім того, один з обвинувачених, якому обрано такий запобіжний захід, він має певний досвід професійної роботи в правоохоронних органах. Він працював у виправній колонії, а саме з цієї колонії будуть викликані свідки для допиту в суд. Це як із числа працівників колонії, так і з числа засуджених та тих, які звільнилися. Тому є такий ризик, як можливість впливу обвинувачень на показання цих свідків.